5 березня минуло 62 роки з дня смерті українського політичного і державного діяча, Героя України Романа Шухевича. Члену Галицького краєвого проводу Організації українських націоналістів, головнокомандувачу Української повстанської армії, голові секретаріату Української головної визвольної ради Романові Шухевичу звання Героя України присвоєно посмертно у жовтні 2007 року з удостоєнням Ордену Держави. Довготривала операція спецслужб Радянського Союзу з ліквідації керівника Українського визвольного руху закінчилася його вбивством у рідному Львові. У Прилуках пам'ять Героя України вшановували в соборі Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. Небайдужість до історії свого народу виявили представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За 20-40 роки, коли в душах, в серцях українців були посіяні страх, безвихідь, розчарування, він і такі, як Шухевич, зуміли підняти бойовий дух, зуміли посіяти в серцях, в душах людей лицарство, відвагу, самопожертву. Панахиду за Героєм України Романом Шухевичем провів протоієрей Володимир. Як ми молимося за тих, хто відійшов від нас, так помоляться і за нас. Ми маємо пам'ятати як своїх рідних, своїх близьких, своїх друзів. І що ми будемо за народ, якщо ми не будемо пам'ятати своїх героїв? Україна пишається іменами своїх дітей, які все життя присвятили боротьбі з іноземними поневолювачами. Заперечуючи приниження, неповагу та нав'язування психології рабів, сотні славних українців поклали голову за становлення української державності. Їх нащадки з гордістю носять ім'я синів України і виконують зобов'язання зберегти звитяги своїх попередників. Саме ми повинні перейняти цю естафету у героїв Шухевича, Бандери, вояків УНУПА. Саме ми повинні виконати свою місію, передати це майбутнім поколінням, а також завершити і продовжити їхню справу.